жодного дня. А як ви фінансували? Ми його побудували за рік. Ви пам'ятаєте, що коли нам були передані права на будівництво, ми його збудували за рік і до кінця 2021 року, як обіцяли, збудували. Ввели в експлуатацію в січні місяці 2022 року і планували, і вже набрали води, відпрацювали всі системи, які у нас там були, і були готові в березні місяці проводити чемпіонат і Полтавської області, і чемпіонат України. Ви пам'ятаєте, що в квітні місяці приїжджав міністр молоді та спорту пан Гуцайт, і ми з ним говорили про те, що ми готові, але ми не розуміємо, як будуть розгортатись події щодо війни, буде окупована територія наша чи ні, тому що просто тримати воду, щоб працювали системи, ми були не готові. Що стосується бюджетних асигнувань, то вони були закладені в минулому році, в цьому році на отримання цього басейну. В минулому році всі гроші повернулись, тому що практично нічого не витрачалось, крім там заробітної плати директора, що декільких працівників, які займалися господарською діяльністю. В цьому році ситуація полегшилась в енергосистемах України. У нас там заплановане встановлення генератора потужного, тому що там на 300 кВт потрібен генератор для того, щоб працював весь заклад. Ви розумієте, великі системи і витяжки, і обігрів води, і просто набирати, фільтрувати воду задіяні великі потужності. Тому на сьогодні ми були готові розпочати будь-якого дня. І коли прийняли вже остаточне рішення з Федерацією плавання, прийняли рішення зробити от вчора і сьогодні. Сьогодні також я був на змаганнях, подивився, як вони проходять. І я дуже вражений, тому що діти у нас в Полтаві не мали змоги тренуватись на великій воді. Велика вода – це 50 метрів. Сучасний басейн відповідає всім міжнародним нормам. Він єдиний за роки незалежності побудований такого рівня. Всі чаші працюють. Готові зараз, закликаємо всіх батьків і, відповідно, дитячо-юнацькі спортивні школи починати тренування. Він, в принципі, працює і всі хочуть, можуть відвідати, будь-хто з нас може взяти довідку про стан здоров'я і прийти, оплатити там, тренування або одне тренування, або на місяць купити собі абонементи, ходити, займатися як плаванням, так там і тренажерна зала. Будемо розвивати цей заклад, слід завдання, щоб він почав працювати. Також перед управлінням спорту стоїть завдання щодо розробки програми щодо підтримки дитячого спорту, а саме, щоб діти з перших по молодшу школу, перший-четвертий клас, могли всі займатися. Був урок плавання, тобто басейн буде надавати таку можливість за кошти обласного бюджету, можливість всім школам, які є в області, приїжджати і проводити урок з плавання. Це, ну, зрозуміло, що з громади, які розташовані далеко, мало хто приїде, але ті, хто поруч знаходиться, і сама Полтавська громада може доєднатися до цього процесу.